Привіт, друзі! Вас вітає футбольний на голову. У нас сьогодні нестандартний випуск. Супер український борець Жан Беланюк. Жан, вітаємо вас. Добрий день. Я чув, що ви коли займалися футболом. Чого не пішли в футбол, тому що хороших футболістів вам так не вистачає. А я колись стояв на воротях і в голову потрапив м'яч дуже сильно. Це було на першому занятті, тому мені це дуже не сподобалося, і я вирішив змінити рід діяльності. В боротьбі легше з цим? В боротьбі, по-моєму, навпаки. М'яч не потрапляє в голову, як мінімум, тому. І колись у нас був табір літній, і ми поїхали, це ще в Криму було. І ми грали з футбольною збірною однією. Ну, ми грали дуже жорстко, і ми перемогли її, я вам скажу так. Тому, ну, ми ще були дітьми, правда. Ви грали за правилами чи за своїми? Ну, інколи. Ми ці правила не притримувалися їх, але нас не виганяли з поля через це. Вас попробуй вижити. Фавориту 20 років, вони для вас приготували багато сюрпризів, акцій, прикольних подарунків, тому заходьте на сайт, реєструйтеся, ну і звісно, скачуйте їхній додаток і запалюйте гру, де б ви не були. Перше запитання, раунд правда чи брехня. Київська «Динамо» з'явилася раніше, ніж «Шахтар». Я знаю, в якому році воно з'явилося. 1927-му. А раніше, ніж «Шахтар», думаю, що раніше. Раніше. Ну, перший бал ви заробляєте, тут все просто. Ви зараз кайфуєте від гри «Динамо» чи плюєтеся більше, коли дивитесь їхні матчі? Зараз, на жаль, криза невеличка, наскільки я розумію. У вас заруба там звірняє вам постійно? Так, і, на жаль, звірняю. Дедалі частіше перемагаю всіх зарубах. Призовий фонд якийсь є у вас? Ні, ми не азартні люди. Тим паче бідні спортсмени. Ось тому. З ким ви з футболістів підтримуєте зв'язок, з ким спілкуєтесь, зустрічаєтесь? Є такі? Нещодавно відпочивали разом у Туреччині, разом з Андрієм Вороніним. От познайомилися там і провели дуже класно час. Він вас пізнав чи ви його? Ну, я його, і він мене, тобто все нормально. Я впізнаваний спортсмен, проблем немає. А його не впізнати важко, тому що він достатньо такий яркий. Друге запитання. Усейн Болт провів один сезон у складі професіонального футбольного клубу. Це правда, тому що я підписаний на нього, я бачив, як він там забивав голи навіть. Але чи провів він сезон? Сезон? Сезон не знаю. Знаю, що грав за якийсь клуб. А сезон не знаю. Ну, ризикнемо, скажемо, що так. Брехня. Mm-hmm. Грав за якийсь клуб, але професіонального контракту так і не мав. Mm-hmm. Чим ви гірше від Усейна Болта, можливо, підете в футбол? Я не настільки швидкий, як він. У мене немає світового рекорду зі спринту. Ну, вас можна в захист, ви гарно боретесь. Раз, тільки що в захист, якщо поставити. До речі, коли ми граємо в футбол, я завжди в захисті. Або півзахист. На ворота не стоїть? Це скучно. І голова може боліти. Так. Ну, зараз реакція вже краще, тому якщо м'яч летить, якщо дуже сильно летить, я просто відходжу в сторону. Кажу, що я зробив все, що міг. Третє запитання. Збірна Руанди жодного разу не програвала збірній Україні. Я думаю, що вони ніколи не грали. Приймається. Бал набираєте, жодного разу вони не грали. Я подивився ваш інстаграм, у вас інколи так проскакують такі легенькі російські жарти. От як ви про ксерокс виставили, я сміявся, ходив два дні. Так, десь в Америці, напевно, це був би расизм, але у нас в Україні це, я вважаю, нормально. Я люблю посміятися. В першу чергу над собою. І дійсно був класний момент, коли я дістав цей ксерокс в Мінспорту. І ми просто десь хвилину дивилися на нього і просто сміялися, вграли, тому що реально так не придумаєш, не зробиш, як цього ксерокса вийшло. Вас часто підколюють зараз? От можуть посміятися? Ви дозволяєте, чи ви зразу можете кинути через плече і закінчити розмову? Ну, я не скажу, що часто сміються, але близькі.
друзі можуть, і я адекватно сприймаю жарти. Визнялися в кліпі Ярмака. Mm. От, дуже схожа історія з расизмом. Ну, таким легеньким. Mm. Чого ви погодились? Це якась близька для вас була історія? Ну, тому що Ярмак запропонував. Я не зміг відмовити йому. Як сказати, в мене в житті було багато різних моментів. І таких, і, може, ще й гірших, і кращих. Але я завжди мог постояти за себе. І якщо там мене хтось пресував дуже сильно, то я завжди давав відповідь. Люди, які мене не знали, могли там щось за спиною сказати. Я це чув. Особливо, коли десь їдеш у транспорті і там шушукається за твоєю спиною. А, напевно, вона думає, що я не розумів української чи російської мови. Ось. І бували різні ситуації, коли приходилося її прямо у цьому транспорті розбиратися. У вас гарне почуття гумору. Ви самі пишете пости в Інстаграм, тому що у вас є така взагалі топова для мене фотографія, де ви в школі, я так розумію, з першою вчителькою, і підпис «Маленький Дон Кін». Дуже схоже на нього. Так, сам веду свій Інстаграм, поки що справляюся. Що вигідніше, зніматися в кліпах чи боротися? Ми ж товаришуємо, тому я безкоштовно знявся. Четверте запитання. Раніше головних тренерів команд називали «Люди в чорному». Угу. Так чи ні? Так чи ні? Раніше це коли? 100 років тому. Їх називали «Люди в чорному». Або я вигадав цей факт. Або так називали воротарів. Я думаю, що це правда. Головних тренерів назвали «Люди в чорному». Так. Брехня. Mm. Так назвали арбітри. «Люди в чорному». Вони часто додали чорну форму. Тут логіка. А я думав, що через те, що вони в костюмах завжди виходять. Але 100 років тому. Ну, не всі в костюмах. Не всі. Я це і розумів, що не всі, але ви так задали питання, що мені захотілося відповісти, що так. Я старався. Стереотип, що спортсмени, ну, грубо кажучи, тупі, вони не читають. От, mm-hmm. Це стосується футболістів. До борців, напевно, таке саме ставлення? Ставлення міняється, змінюється. Але, в принципі, після 90-х всі вважали дійсно спортсменів, боксерів, борців такі недалекими, агресивними. Ви любите читати книжки? Які? От три топ-книжки Жана Бадонюка. Ви знаєте, я читаю різні книжки на різну тематику. Наприклад, зараз я дочитую серію книг, точніше зараз сказати, дослухаю, тому що зараз я перейшов на аудіокниги через те, що багато часу їжджу на машині. На тренування з тренування у мене 2 години в день мінімум виходить. І через це я стараюся слухати книжки. Зараз слухаю четверту книгу Моріса Дріона з серії «Прокляті королі». Історичний роман, але близький до реальності. Я сподіваюся, принаймні. Круто. Футболісти наші часто дивляться, кажуть, ми не читаємо книги, ми дивимося серіали, фільми. Який для вас топовий серіал, фільм? Не дивлюся серіали. Взагалі? «Гру престолів»? Не дивився ні жодної серії. Я не дивився «Бумер», «Бригаду», «Гаррі Поттера», «Ігри престолів». Що там ще таке є? Це в списку вже достатньо. Ну все. П'яте запитання. У Хацкевича є медаль юнацького чемпіонату Білорусі з боротьби. Олександр Хацкевич. Постійно кажуть, що команда має боротися, і в юності він теж боровся. І ну, припустимо, що так є. Хацкевич з медалі попереді. Так. Ну, Хацкевич радіє, це брехня. Хацкевича немає медалі, хоча його команда бореться. Фото запитання. Питання звучить так. Хто з них грав академію футбольного клубу «Таврія»? Перший. Другий, третій. І четвертий. Хтось з них грав за футбольний клуб «Таврія»? Ну, якщо брати, йти за логікою. Олександр Усік – це він з Криму, з Сімферополя. Тому вважаю, що, ну, сподіваюся, чи вважаю, що саме він грав.
за Таврію. Логіка залізна, але насправді за Таврію грав Олександр Усик. Все правильно, два бали здобуваєте. Відео класне, де ви штовхаєте машину Усика. Там сталося бензин, закінчився. Хорошо, коли машина мощна, їде хорошо, швидко. Це саме хорошо, що може бути в машині. Що сталося? Нічого не сталося, просто такий прикол. Усик взагалі легко йде на ось такі приколи? Та він, так, да, він хлопець з добрим почуттям гумору, тому його підвести під якісь жарти нічого не варто. Ви безкоштовно людей кидаєте? Кидаю. Кидав. Кидав? Кидав. А що кидав? Останній час. Зрозумів, що це не небезпечно для їх здоров'я. Але коли дуже сильно просять, особливо якщо хлопці, до речі, нещодавно кидав Олексія Торохтія. Круто. Знімали хлопців відео. Ви кидаєте, у мене є шанси. У вас так. Але мені треба розмінятися перед цим, тому що можна заподіяти собі шкоди. Окей, давайте так. Якщо ви набираєте більше 20 балів, ви швиряєте мене. Mm-hmm. Якщо менше, то навчите, я кину вас. Ну, спробуємо. Mm-hmm. Ну, добре, давайте. Окей, друге запитання. Хто з цих екс-легіонерів «Динамо» починав кар'єру в МЛС, тобто в Америці, і mm-hmm. після 13 років знову туди повернувся? Це Даніло Сілва. Це Мілош Нінкович, це Діого Рінкон, або це бразилець Дуду. Починав кар'єру в США, потім приїхав в Україну і знову туди повернувся. Ну, там, я думаю, що це один із бразильців. Угу. Ну, давайте. Сілва. Даніло Сілва, був в МЛС. Окей, підказка була від мене така, якби ви взяли, що він колись співав гімн України. Через це я його дуже полюбив. Так, на співу. І ця людина — це якраз таке Даніло Сіло. Два бали ви заробляєте. Круто. Круто. І круто те, що ця підказка мені б нічого не допомогла. Це теж круто. Вас на чемпіонаті Європи підписали росіянином. Угу. У вас сильно в душі загорілося? Тому що я знаю, що українці, мене теж дуже так якось образливо. Наш боєць виграє, його підписують росіянином. Ну, я зрозумів, що це просто помилка, тому написав, щоб поправили. У ПЛ ви дивитесь слабенько, українську прем'єр-лігу. Угу. Майже не дивлюся, якщо чесно. Так, да, ми будемо сьогодні чесно, у нас спецвипуск. Для вас таке важке запитання. Хто з них не грає в українській прем'єр-лізі? І самі читаєте чотири варіанти. Голос читаєте. Бухал, Шастал, Паст, Презент. З них хтось один не грає, всі три решта є. Всі складні пізні. Бухал пізні. Точно є. Бухал є, ну УПЛ без бухала. Так, да, так, да, так. Да. Шасто. Думаю, чи паст, чи презент. Ну, логіка є. Так. Тепер треба зрозуміти, яке прізвище. Думаю, презент не грає. Презента немає. Угу. Чогось мені так. Окей, є бухал, є шастал. Є паст, нема презента. Абсолютно правильно. Ти, інтуїція, яка у мене залізобетонна. У нас сьогодні шоу інтуїція, у вас може знання футбольні не супер, але інтуїція поки рятує. Так. Футболісти часто на полі матюкаються. Коли забувають за кордоном, вони кричать в Іспанії «Вамос», в Англії теж щось там кричать. У нас кричать слова, які не можна повторювати. Mm-hmm. В боротьбі часто погані слова вживаються? Так. Ваш улюблений матюк? Сука, блядь, йобаний в рот. Я просив один, ну окей. А у мене связки сразу йдет. Я вже дуже много матерюсь в житті. Да, багато. Угу. А чого так? Ну, от у мене така манера общения. Просто в житті? Угу. Чи на якраз на маті? Ну, на маті йдуть мати. Соответственно, на маті теж. Ну, і коли щось не виходить, якщо там нервничаю. Якщо брати до уваги українських світових футболістів, в кого є от задатки для боротьби, хто міг би перейти у ваш вид спорту? Ой, ну я не знаю. Колись, пам'ятаю, був такий голландець Яп Стам, такий дебелий. Да. Я думаю, що в нього б вийшло. Він такий лисий був, брутальний. В розмір ноги, там, 53-й, по-моєму. Ну ось. Четверте запитання. Це фото-запитання. Секундочку. Каспер.
А хто тебе разрешив сюди приходити, а? Каспер? Каспер Шмейхель. Не висидів. Він до мене, він висидів. Так, спеціально, щоб защити просто, зараз я його відведу. А? Хто тебе розрішав? Ти ж сидів там уже. Скучно тобі, так? Да? Питання таке. Хто з них чинний тренер футбольного клубу Львів? У нас так само є 4 фото. Ага. Перший. А як його звати? Не можу сказати. Другий. Ага. Третій. І четвертий. Фу-фу-фу. У нас є 4 доброні. Ми не знаємо їхні імена. Ти чогось думаєш, що перший? Перший. Угу. Добре. Звуть тренера Роман Блаватський. Останній. І це ось цей ключин. Роман Блаватський? Нічого собі, які романи пішли. Та ні, я жартую з вас. Ви абсолютно праві, були логіка сьогодні у вас. Залізна — це справді перший. Третій — це Папа Гує. Грає за Карпати, колись грав за Металіст. Ну він не Роман. Папа Гує. Після Євро-2016 деякі українські футболісти розказували, що вони реально напивались, то що збірна просто провалилась, у них така яма була. У вас були якісь такі моменти в кар'єрі? Може, теж після чемпіонату світу, наприклад? Колись на одних змаганнях, коли я програв, теж була дуже прикра поразка, і я трохи покурив. Що зробив? Покурив. А, ну це покурили, ну нормально щось покурили? Ну так, то що. Трохи дає веселощів. Були такі випадки, що хтось на тренування приходив на підпитку? Так, були. Були? Так, були. Скандал страшний? Ну, не страшний, просто відправляли додому. Були такі у нас хлопці, ну, принаймні одного я пам'ятаю, двох пам'ятаю, з котрим я тренувався, і в нього такий дуже сильний перегар йшов. Круто. Угу. П'яте запитання. Це цитата. Нападник сьогодні на курорті був. Зараз піду різати його на шматки та пошту відсилати на батьківщину. Назвіть автора цієї цитати. Це Блохін, Лужний, Кварцяний або Гамула. У вас є підказки. Можемо 50 на 50. Ну, давайте, скористаємося. Це Блохін або це Кварцяний. Буду різати нападника на шматки та пошту відправляти на батьківщину. А на якому? Це дослівна цитата, так? Це дослівна цитата, він був на прес-конференції. Кварцяний тоді. Віталій Кварцяний. Тому що Блохін не спілкується російською мовою. Ну, це може бути переклад зразу. А, так я ж може тому, бути переклад. Тому і спитав. Ні, у нас все адаптовано українською, може бути переклад. Хто різає нападника? Це одно Кварцяний. Окей, тут насправді варіантів небагато. Так, Кварцяний. Я люблю дивитися Кварцяну на Ютубі. От реально, в нього ці цитати суперські. Просто ми дуже за ним скучили. Що ви любите дивитись на Ютубі? Пізнавальні якісь передачі. Наприклад. Є такий канал Синус, Ютуб-канал. І там постійно виставляють якісь передачі, вони запрошують людей, істориків, астрономів, там ще хтось, і, там, геологів, і вони там розказують про ту чи іншу тему, і частенько люблю дивитися такі передачі. Ну, коли бачу, що тема, яка мене дійсно цікавить. Хто з них вигадав знаменитий удар «Сухий лист»? Це коли крутиться м'яч у ворота Скотового. Це зробив Сухоцький, це зробив Діді, це зробив Діда, або це зробив Лобановський. Сухий лист. А Сухоцький — це наш? Сухоцький наш. Досі грає. Діда. Діда — бразилець, ні? Діді теж. Ну, Діда, я пам'ятаю, що грав не так давно. Ой, Сухоцький нехай буде. Сухоцький вигадав удар «Сухий лист». По вашій реакції я зрозумів, що ні. Ну, я спалився. Окей, трошки я спалився. Це Діда. Діда. Так. Діда вигадав «Сухий лист». Підказки ви не берете — Діда. Діді.
Діді. Діді вигадовський лист. Так. Казки не берете, діді. Зараз було такого, по-моєму. Мені буде писати, що я робив відкази. Так, все. Діді. Так. Ну окей, у нас сьогодні, зрозумієте, шоу «Інтуїція». Поки «Інтуїція» нормально у вас працює, діді. Діда — це був вратар. Сухоцький досі грає, але сухий лист, по-моєму, ні разу він не забивав. Лобановський бив сухим листом, але не він його виграв. Ага. Що правильно. Заробляє. І забивав, так? Да? Забивав. Нічого. Але правильно, собі. Діді. Ви часто зараз такі пости закидаєте про політику. У вас ця тема дуже цікава, ти бачиш, так? Ну, зараз просто політики в інформаційному просторі дуже багато. Коли хочеться щось висказати, говориш і все, і починається. Накидання. Так, кидання, так, з різних боків. Ти в політику готовий? Як це робили спортсмени типу Кличка? Це важке питання. Будемо, якщо будемо дивитися на політичну ситуацію в цілому, і будемо дивитися на тих людей, які представляють Україну там в політичному просторі. Тому що приклади попередніх наших політиків, вони не надають оптимізму в цьому питанні. Типу Кличка? Типу у всіх, скажімо так. Ну, от Кличка... До речі, Кличку я дуже вдячний за те, що він допоміг мені з вирішенням квартирного питання. Ви, коли дивитесь меми про Кличка, вам смішно чи не смієтесь? Ви знаєте, у нас всі якісь мери, які були в Києві, вони чимось відрізнялися від мерів інших столиць і міст. Тому я вже до цього звик. Хоча б посміятися можна. Ваше ставлення до Зеленського, тим паче ви були в нього на одному із шоу, може якось спілкувалися? Я спілкувався, я знайомий з ним, так. Ну, нормальне ставлення. Я, чесно кажучи, не дуже уявляв його у кріслі президента, але це доводить, що Україна – країна можливостей. Він в компанії простий? Чи важко підійти і сказати «Привіт»? Ні, простий. Ну, коли я з ним спілкувався, ну, я до всіх легко можу підійти і сказати «Привіт», якщо там нема охорони. Ні, ну ясно. Навіть якщо є охорона, я думаю. Якщо є охорона, то мене можуть зупинити. Ось, тому, в принципі, всі більш-менш, кого я знаю, і той же Кличко теж простий. Друге запитання. Який з цих футбольних клубів існує? Клінч, Борець, Партер, Захват. Хоси питання. Так, да, питання сумнівали. Клінч, Борець. Борець, Партер, Захват. Ну, Борець, я думаю, що 100% є, 100%. Вам треба той клуб, який існує. А, існує? Клінч, Борець, Партер, Захват. Клінч. Клінч існує. Зараховую, підказки не беремо. Так. Окей, цікава фраза, ви сказали, що Борець 100% є. Вибрали Клінч, а я Борець. Ну, так, логіки не шукайте. Ваше інтерв'ю про UFC, що можливо ви прийдете в UFC, це серйозно? Ну, подивимося. Я сказав, що буду... Неможливо, а 100% я буду намагатися спробувати себе в цьому виді спорту. Як піде, ніхто не знає. Ну, вам колись м'ячик в голову влучив, в UFC теж по голові б'ють боляче. Так, я розумію. Розумію. Але тоді я був маленький хлопчик, а зараз я вже великий дядько. Трошки більше. Так, тому зараз вже інше ставлення до цього всього. І буду намагатися підвищувати рівень своєї майстерності до такого, щоб вміти ухилятися від ударів. Поки все ловите? Так. Ну, щоб іти в UFC, це головна фішка, це викликати Макгрегора. Готові Макгрегора? Трештоки. Так, трештоки готові. Материтися вмію. Все, що потрібно. Так, шубу одягнути буду. Шуба вже є? Ну, куплю.
найбільшу дурню, яку вам пишуть в інстаграмі, у вас популярний інстаграм? Часто пишуть, у мене така ситуація, можеш перекинути мені там 50 тисяч гривень, я тобі віддам буквально завтра, а зараз мені там кров в носа треба. Ну, я так сплював, що не перекидав. У мене нема таких грошей. Третє запитання. У автобіографії Майкла Тайсона він сказав, що якби не бокс, то він би став футболістом, пішов у боротьбу, був би злочинцем або став зіркою американського футболу. Я читав біографію Майка Тайсона. Такого питання я, правда, не дуже пам'ятаю. Я думаю, чи став би злочинцем, чи американський футбол. Ну, давайте скажемо, що став би злочинцем. Окей. Ви дуже схожі на Майкла Тайсона візуально. Він в своїй автобіографії сказав, що в Брукліні того часу він, скоріш за все, став би злочинцем. Абсолютно правильно. Так. Ну, я читав цю книгу. Вам часто кажуть, що ви схожі на Майкла Тайсона? Постійно. В тому ж самому інстаграмі постійно. Ви в Брукліні не були? Ні, я тільки був в Лас-Вегасі один раз. Все. Не плутали з Тайсоном? В Лас-Вегасі? Та ні, там таких Тайсонів, як я. Це тут мене плутають, а там ні. Ви тренувалися з Ломаченком. От наскільки важко з ним, тому що в боксі всі від нього в захваті, насправді його швидкість рухів, як він думає, космос. Наскільки от цікаво було з ним потренуватися, щось особливе побачили в ньому? Ну, вже ж цікаво. Ну, у нас таке експрес-тренування було. Там декілька рухів з боксу він мені показав. Я йому показав там рухи з боротьби, але він займався боротьбою у дитинстві, тому в нього є уявлення про цей вид спорту. Ось цікаво, тому що я вважаю, це жива легенда. І доторкнутися до легенди, тренуватися з ним — це вже круто. Четверте запитання. Що з цього переліку не робив Пол Гаскоїн? Пол Гаскоїн — легендарний колишній футболіст, який робив всяку максимальну дурню. Але вам треба сказати, що він не робив. Він вкрав автобус і дві години катав пасажирів. Він спалив дім, щоб отримати страхову виплату. Помочився на очах у тренера. Або подарував темношкірому партнеру абонемент в солярій. У вас є підказки? Дзвінок другу, підказка від ведучого. Я думаю, що це другий варіант. Спалив дім, щоб отримати страхову виплату. Чого він не робив, так? Так, що він не робив. Другий варіант. Окей, він мочився на очах тренера, він крав автобус, дарував абонемент в солярій, дім не палив, не знаю як, але знову правильно. Я психолог за освітою, тому я навіть по інтонації можу зрозуміти правильний варіант. Буду виправлятися. Ні, ну, чи просто по структурі самого запитання, якось, ну, це видно трошки, ну, мені, принаймні. Ну, круто. Круто, що навіть без знань футболу можна відповідати. Найбільш дурна якась дика ситуація, в яку ви потрапляли, після якої ви могли сказати, ну, я глух. Ну, якийсь такий фейл конкретний. Та куча. Фейлів було в житті, так. Ось, колись на телефон мене розвели, але і я розводив. На телефон? На телефон, так. Як мене розвели, чи як я розвели? І то цікаво. Ну, там ситуація довга. Спочатку розповім, як мене розвели. Поїхав я з друзями продавати свій телефон мобільний. І підійшов мужик, сказав, що я хочу купити, відчитав гроші, дав мені їх, забрав телефон, а потім сказав, о, там менти. Поміняв, віддав мені телефон назад, гроші взяв, і в цей момент він просто підмінив зверток цих грошей. А він так їх спакував, що було там 200 і там зверху 10 гривень, якби, замотані. І другий зверток був так само
тільки там не 200, а там гривня і зверху 10. Ось. І я потім він мені дав, я йому віддав телефон, і вже ми розійшлися, я почав рахувати, бачу там 16 гривень телефон. Ну, хотів продати за 500. Ось. Один хлопець знайшов мобільний, навіть не знайшов, а вкрав мобільний телефон у одного п'яного, який там після бурної ночі десь відпочивав на лавочці. І показує цей телефон мені. І, ну, я так швидко розповім. І там, коли його вмикаєш, було написано, іде поїзд. Йде поїзд. Вот. І я йому зразу почав розповідати. Ну, ми малі були, там, років по 10, почав розповідати, що іде поїзд, значить це все. Це вже менти тебе шукають, все. Ну, я тобі зараз допоможу. Йдемо, я його заховаю, так, що ніхто не знайде. І ми пішли там в парк. Я його викинув, телефон, сам подивився, де він приблизно впав, відвів цього малого додому, прийшов, забрав телефон, приніс там до знайомого, він у мене зразу там його купив за 100 гривень. Ну, 100 гривень на той момент це нові кросівки були. І наступний день, коли цей знайомий зі своїм братом і з татом шукали у цьому парку цей телефон, я вже був в нових кросівках і наблюдав за цим. Кажучи, що я не знаю, де. Десь там от його пошукаєте, я там десь його кинув. Такий маленький кидало. Ну, таке життя було в дитинстві. П'яте запитання. Важке. Гравець Нюрнберга, бразилець Матеос Перейра, отримав найшвидше видалення в історії його команди. І допоміг цьому УАР. Що зробив цей футболіст? Він плюнув арбітра. Він кинув арбітра через стегно, він вдарив суперника в пах, або він вкусив захисника. Через стегно арбітра кинув? Я підійшов, швирнув. Вдарив пах, але не арбітра, а суперника або вкусив захисника. Я думаю, плюнув в арбітра. Плюнув в арбітра? Так. У вас є підказка чи на другу? Та ні. Я сьогодні без підказок. Без підказок. Окей, я зараховую. Зараховуйте. Бразилець Матеус Перейра підбіг до суперника, вдарив його в пах і закінчив цей матч. Отак все сталося. Самі розумієте. Ну так. Ви стрибнули з парашутом. Угу. Ну, не знаю, я би, напевно, не стрибнув. Страшно було? Ну, коли підходиш до цього отвору, в який треба стрибати, то дуже. Коли звучить сирена, що час, і ти підходиш до виходу. Це капець. Я так думаю, що ви казали ті слова погані, що ви мені перед тим сказали. Ні, до речі, я розумів, що вони не допоможуть. Тому нічого не казав, просто стрибнув і все. Яку ще таку, не сказати, що дурню, ну такі якісь екстремальні вчинки ви робили? Я колись був в Алушті на зборах. І там є така база «Спартак», і там навколо цієї бази є естакада протяжністю кілометр 250 метрів. Ось, і ми з моїм товаришем Еріком вибіжали пробігти 3 естакади. Ну і ми там одну пробігли, другу пробігли, і я можу так от бігати цілий день. Ну, для мене це не нагрузка, тому що він казав, що ой, так важко, ще було дуже сильне сонце і жарко. А він каже, добре, давай з тобою поспоримо на там футболку, чи ти не зробиш 20 стакат. Угу. Я кажу, давай. Ну і після цього після трьох я ще пробіг 17. І це в 25 кілометрів було, я не знаю, десь часа 3 години біг. І коли прибіг, я після цього пару днів не міг нічого робити. У мене там естакади, щоб це не просто по колу бігаєш, а це так от вгору, потім різко вниз,
гору вниз, тобто це не просто вальяжно, ти там бігаєш, а це ти постійно знаходишся у такому рваному темпі і постійно під якоюсь нагрузкою. Ну, язик на плечі був, коли добіг? Ноги дуже сильно гаділи. Я ще в таких кедах був, не кросівках, а просто кеди на дуже тонкій підошві. І після цього так коліна боліли і поперек. Ну, футболочку забрав. Так, і потім я її комусь віддав, цю футболку, я так її не поносив. Комусь віддав і там подивитися чи поміряти, і вона так і пішла від мене. Помірялась. Так. Питали часто боксерів, чи б'ються вони на вулиці. Коли ти останній раз от реально застосовував свої якісь сили на вулиці? На вулиці? Намагаюся не застосовувати. Колись, пам'ятаю, їхав в університет в тролейбусі, там зацепився з одним хлопцем, який там дуже голосно за моєю спиною там розказував, хто я такий. Ну, тобто такий неприємна ситуація, і це мене збурило. Я підійшов, кажу, йдемо, вийдемо. Ми там біля цього тролейбуса там почали розбиратися. І як розібрався? Я не розумію, коли борець з звичайною людиною, шансів небагато. Ну, він такий був, теж немаленький хлопчик був. Дав пару разів йому по голові, розбив носа, пам'ятаю. Ну, я і все, я швидко пішов під земку. Окей, у нас є супергра. Це або плюс 5 балів, або мінус 5 балів. Можна відмовитися. Гра важка. Тому думай. Ні, я не відмовлюся. Перед тобою зараз буде фото Ребус. Це футбольна англійська команда. Зашифровані 3 гравці, решта гравців невідомі. І ти повинен назвати назву цієї команди. Англійська команда? Англійська команда. Это Шакіра, да? Да. Наверное, Шакірі этот. Може. Шакірі, Ліверпуль. Ну, я не знаю. Ну, Шакірі... Ти ж психолог. Шакірі, якщо я не... Ну, я просто подивився Шакіра, думав, що це Піке, Барселона. Але в Атаці. Ну, в Атаці, так. І англійська команда, я зразу зрозумів, що. А от це я не знаю. Ну, Деп. Джонні Деп. Правильно? На воротах стоїть? На воротах Джонні Деп. Це не дуже розумію. Ну, ти вчепився за Шакір. Так, да, Шакірі. Тільки... топ-5. Арсенал, Челсі. Ти почав взагалі. Челсі, Ліверпуль, Манчестер, правильно? Ман-Сіті. Оце п'ятірка. Ліверпуль. Окей, Ліверпуль. Розшифровую тобі. Перший Джонні Депп грав у фільмі «Аліса в країні чудес». Так, в мене є така футболка навіть. Асоціація Алісон Бекер Воротар. Ага. А це клуб сердечко, це Рен. Ага. І сердечко, ну як Лоу, любов, Лоу Рен, прізвище захисника. Лоу Рен. Ну поки це тобі нічого не каже. Вообще. Але найцікавіше, що Шакіра – це Шакірі. Шакірі грає у Ліверпулі. Я тебе вітаю, зараз ми рахуємо твої бали і побачимо, хто кого швирне. Давай. Жан Беленюк сьогодні показав, що без особливих знань футболу можна вибороти собі цілих 23 бали. І я сподіваюся, що ви так само круто грали, як він, і були ж такими, як він. Футбольним на голову. І, на жаль, кидати будуть сьогодні мене. Окей. Все, супер. Все, спасибо. Ніхто мене ще не кидав. Всі програми. Все, спочинок.